Херсонщині відзначили День Конституції України. Талановита, креативна та весела. Знайомтеся – нова зірка блакитного екрану. Сміттєве питання у Херсоні. Як бажання прикрасити прибудинкову територію закінчилося погрозами, штрафом та поліцією. Рівно 21 рік тому, у червні 1996 року, депутати Верховної Ради ухвалили головний закон нашої держави. Це сталося на 5-й рік після проголошення незалежності. З тих пір щорічно 28 червня в Україні відзначають День Конституції України. Долучилися до святкувань цієї історичної події і херсонці. День Конституції – це треба усвідомлювати, що це є суспільний договір самої високої форми саморегулювання народу. Де вона цей народ, оформлюючи себе в державу, він потім захищає цю конституцію. І в нас ви бачите, що зараз на передовій наші хлопці саме захищають цю конституцію, державність. Конституція України – це оберіг державності нашої. От як, що в нас буде все нормально з конституцією, у нас буде все нормально з державою нашою. Перша конституція України за історичними свідченнями писалася саме на Херсонщині, на Кам'янській Січі. Документ мав назву «Конституція Пилипа Орлика». На її підставі була створена Конституція США і України, яка існує сьогодні. Тож влада Херсонщини виступила із пропозицією про присвоєння Херсонському аеропорту імені гетьмана Орлика. Ідея про те, щоб присвоїти ім'я Пилипа Орлика саме нашому аеропорту, для того, щоб вже люди би на карті розуміли, о, летимо до Пилипа Орлика, значить це на Херсонщину, це Україна. Із хвилюванням спостерігають за заходом військовослужбовці, адже сьогодні саме вони захищають державу та її Конституцію. Тож під час урочистого заходу з нагоди 21-ї річниці Конституції України військовослужбовців нагородили нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту. Наградили ребят 93-ї бригади, в частності Тимура Алієва, нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту. Цим знаком нагородуються осіби, які приймали безпосередню участь в обороні Донецького аеропорту. Так звані кіборги, як ми їх в народі називаємо. Ось пан Артур є одним з цих хлопців. Вітаємо з цією нагородою. Дуже приємно отримати цей нагрудний знак. Довго йшли, я думаю, скоро це вже все закінчиться. Ми сподіваємося, що буде у нас хороше майбутнє, у наших дітей. І закінчиться ця війна. І ми все одно не побідемо. Україна непобідима. Згідно з Конституцією України, право на громадянство є невід'ємним. Тож не випадково, що й на святі були присутні 16-річні юнаки та дівчата, яким випала нагода в цей святковий день вперше у своєму житті взяти в руки найголовніший документ – паспорт громадянина України. Мені вручали паспорт, тому що сьогодні якби праздник, і 16-літні дітки, ми всі отримали свій перший документ. Я горжусь этим очень сильно, потому что тем более от таких людей очень сильно приятно получать такой документ. Ініціативи Азово-Чорноморського регіонального управління спільно з обласною та місцевою владою у гімназичному сквері Херсона відкрили пам'ятник прикордонникам усіх поколінь. Це особлива подія у житті не лише міста, а й області, адже пам'ятник єдиний на території Херсонщини та другий в Україні. Ви є сьогодні передовими, які приймають на себе удар коли в будь-якій ситуації. Саме ви. Тому з високою шаною. Вітаю вас з тим, що ми відкриваємо цей пам'ятник. І я хочу, щоб наша держава високо цінувала вашу працю і ваше служіння. В ваших сім'ях, щоб завжди був мир, щоб вас живими зустрічали вдома ваші діти, родини. І вами гордилися сини і дочки. І ми з вами. Пам'ятник прикордоннику бетонний. Тож, як запевняють скульптори, простоїть досить довго. Над ним працювали понад 2,5 місяців. Зроблений пам'ятник відомими херсонськими скульпторами. Це образ збирательний, це образ пограничника як такового. Хоча у мене був боєць, з якого я ліпив амуніцію.
То есть он приходил, позировал в студию и с него я делал форму, так сказать. На відкриття пам'ятника прикордонникам зібралися дуже багато херсонців. Всі вони зазначають, подія важлива як для самих зелених беретів, так і для місцевих жителів. Відкриття цього пам'ятника – це велика подія для прикордонників, велика подія для області. Значить, нам велику підтримку відкриття цього пам'ятника надали місцеві органи влади. Тому хочу сказати, що безумовно ту роботу, яку ми проводимо на державному кордоні, вона на даний час дуже важлива. Насправді в Україні це другий пам'ятник, який відкривається, і вже так традиційно склалось. Ви можете побачити позаду мене багато прикордонників, які на сьогодні проживають в Херсоні і підтримують ці славетні традиції воїнів, прикордонників, захисників своєї землі. І для нас це дуже важливо, тому що це буде таке місце, яке буде увічнювати пам'ять прикордонників, і прикордонники завжди зможуть тут зустрітись, поговорити про своє колишнє, про своє сьогоднішнє і то майбутнє, яке нас очікує в Державній прикордонній службі і в нашій державі загалом. Пам'ятник сподобався всім, адже проєктуючи його, вибирали образ сучасного прикордонника, який не тільки охороняє, а й обороняє державний кордон. Там є і зброя, і собака – символ прикордонників. А останні події на сході країни показують, що не тільки охорона, а й оборона державного кордону – обов'язок сучасного прикордонника. Рік тому Олександр та Людмила стали щасливими власниками будинку по вулиці Пилипа Орлика у Херсоні. Сам будинок та прилегла територія були у незадовільному стані, розповідають господарі. Тож було вирішено відремонтувати дім та навести біля нього красу. Говорять, успішний досвід мають. Демонструють сусідню ділянку. Тут гарно викладено плитку, ростуть дерева та квіти. Подібне планували зробити і цього разу. Проте не все вийшло так, як планували. До них додому завітали інспектори із благоустрою. Мотив – прибрати сміття. Наступного дня ситуація повторилася. Хоча, як запевняє родина Вовчук, сміття вже не було. Тут лежав мусор, ми його вивезли. Зразу же в цей же день. Ну, не планувалося вивозити. Якраз так вийшло, що... На кінець дня було все заплановано. Ну, як робочий день закінчується, приїжджає мусор і вивозиться. На наступний день вони приїжджають, що ми не виконали, що це мусор, не ось це, що тут лежав, який ми вивезли. А вот это мусор. Стройматериал – это мусор. Что это мусор. Понятно, что здесь вот лежит бутовый камень. Я им объясняю, это бутовый камень, я его не хочу вывозить, потому что я его хочу использовать для каменной горки. Подружжя говорить, вони повністю згодні з тим, що розміщені біля будинку будівельні матеріали завдавали тимчасової незручності пішохода. Більше того, визнають свою провину та згодні заплатити штраф, який їм виписав інспектор з благоустрою. Болить лише за одне. Такої поведінки від представника інспекції просто не очікували. Панович Віталій Петрович став просто взбішон. Ах так, ви сильно крутые, на Ауді роз'їжджаєте. Давай записувати номер, тому що муж в ту сторону, я розвернулась. Давай записувати номер машини. І пішло. І от ти бачиш, яке? Якщо б тут воно взяло, сіло і уїхало, починає мені от тут, на цьому місці, це все говорити. Говорить, якщо б мою жену тут оскорбляли, унижали, я б не сіл би і не уїхав. Ну, это он мне стоит и говорит, я всю ночь не сплю. Опять же, ну, я не могла уснуть, потому что ну, мне было обидно. Думаю, как я дальше могу общаться вообще с людьми в погонах, если ну, так ведут если себя. Боятся, надо, ну, то есть я не знаю, как потом дальше с ними вообще разговаривать. Я до утра не сплю, жду, потому что у меня все эти мысли крутятся. Не из-за того, что здесь протокол, не из-за того, что нам надо штраф заплатить. Нет, просто что ну, обидно было. О том, что ты рассказываешь, что делаешь здесь ну, красоту, пытаешься, лазишь здесь на коленки, убираешь мусор, там бурьян этот рвешь. А что хотят они в итоге, я так и... Ну,
особо не поняла. За коментарем ми звернулися до начальника інспекції з контролю за благоустроєм та санітарним станом Херсона. Віталій Лисенко про ситуацію знає, проте зазначає, інспектор не міг грубити жінці. Але обіцяє, відповідне службове розслідування проведе та обов'язково зустрінеться із родиною Вовчук. Ми як повноцінні лица, в будь-якому випадку у нас є навіть етика, таке спілкування, розумієте? І повірте, що той чи інший спеціаліст, чи та чи інша посадова особа, вона ніколи не дозволить себе грубити, тим більше те, що ви говорите беременній жінці. Ще раз підкреслюю, який мотив при цьому? Ну от який ціль? От будь-яка ситуація преслідується, яка-то має бути ціль для реалізації, правильно? Ну, цели здесь я не вижу. Кто там как сказал? Мы в этой ситуации разберемся, естественно, переговорим с, по этическому поведению, по этике общения с населением. Мы проведем определенную работу. Наразі єдине, чого очікують Олександр і Людмила – справедливого рішення ситуації. Адже це достойні люди. Олександр – капітан далекого плавання. Сьогодні він керівник успішної судноплавної компанії у Херсоні. Тобто своєю працею робить чимало для розвитку міста. Тому Олександр і Людмила переконані – жодна посада, тим паче представника влади, не дає права зневажливо відноситись до жителів Херсона, які ні словом, а ділом дійсно намагаються благоустроїти місто. Мне просто опустились руки, и мне вообще не хочется здесь ничего делать. Просто за, как они говорят, залить, как оно раньше было, асфальтом здесь, вот такими горбами, и оставить вот так вот, как есть. Хотя я заканчивала курсы ландшафтного дизайнера, и нам говорят, как бы хорошо, чтобы наш город был, и чтобы делали красиво, делали какие-то клумбы. Більше 45 років порушувалося питання будівництва мостопереходу у Херсоні. І ось тільки сьогодні з'явилися обнадійливі перспективи. Наразі уряд України дав добро на будівництво цього важливого об'єкту. Це дійсно було доленосне рішення для нашої області, для нашого міста, тому що такі великі інфраструктурні проєкти, вони якраз показують, що в цьому регіоні щось продукується, розвивається, що люди, які в ньому живуть, планують майбутнє, причому на довгі роки. Це великий об'єкт. І тут дуже була така кропітка робота нашого УКСу, підрядників, проєктантів і так далі. Тому, коли це все відбулося, то відповідно привітав я і міського голову нашого з тим, що цей шлях ми пройшли спільно і тепер зараз ми вже на фінішній прямій. Об'єкт поділили на три етапи. Повністю проробили проєкт. Перший пусковий комплекс згідно кошторисної документації – це 114 мільйонів. Ми плануємо за цим проєктом зробити в цьому році це сам безпосередньо мостоперехід і спуск на одну сторону. Це те, що ми хочемо зробити в цьому році. Це реально, це нам по силам, це ресурси на це так само є. Проте це ще не всі плани із розвитку області на найближчі роки. Як зазначив Андрій Гордієв, наступний крок – відновлення та реконструкція злітньої смуги міжнародного аеропорту Херсон. Мені б співати та танцювати. Із такими словами в студію телеканалу «Твій плюс» війшла нова учасниця четвертого сезону телефестивалю «Таврійська зірка» Олександра Руднянок. Десятирічна Саша – вихованка дитячої музичної школи номер 4. Отже, декілька років підкорює велику сцену своїм дзвінким голосом. А ще завзята спортсменка займається художньою гімнастикою. Я пела ще з дитячого саду. Цей талант у мене відкрився від папи, тому що він у мене був солістом в хорі. И в 6 лет я запела, мама послушала и сказала, надо отдавать музыкальную школу. Народі говорять, талановита людина талановита у всьому. Наша Олександра яскраве тому підтвердження, має гарний голос і веселу вдачу. Наразі дуже чекає виходу свого першого в житті відеокліпу. Та мріє побачити себе на екрані телевізора. Вже навіть знає, якими будуть її емоції. А, мама, мама, іди сюди, я мене по телевізору показую, мама, швидше! Один сезон телефестивалю «Таврійська зірка» складається із кількох етапів. Відбірні тури, зйомки відеокліпів з показом на нашому телеканалі, майстер-класи із відомими діячами мистецтв, гастролі «Берегом моря» та гала-концерт, на якому оголошуються переможці фестивалю, і спільні виступи на сцені із відомими артистами. Тож, якщо ви маєте талант і прагнете, щоб його побачило якомога більше людей, заповніть заявки на участь у фестивалі «Таврійська зірка». У
неділю, 2 липня, у Херсоні сонячно. Температура повітря вночі плюс 22, плюс 25. В день плюс 28, плюс 35.